Ми не бачимо тут жодних проблем. Тут немає жодного релігійного підґрунтя, тому не бійтеся. Є хтось, хто хоче тримати українців в постійному страху. Від усього того, що десь об'єктивно може відкривати нам двері у Європу, може відкривати нам двері у вільний світ. Я сам маю біометричний паспорт Ватикану. Тому не бійтеся.